З 18 травня 1944 року за наказом Сталіна розпочали депортацію кримських татар. За різними даними, понад 200 тисяч людей вивезли в залізничних товарних вагонах. Цинічний злочин радянщини призвів до численних жертв. Радянська влада, яка переписала все населення, і всіх кримські татари були оголошені ворогами народу. Це влада, яка людей не рахувала. За три дні не стало цілого народу. Кримським татарам дозволили повернутися на рідну землю тільки наприкінці 1980-х років, коли почалися вже боротьба за незалежну Україну. Ті страшні події пам'ятає Расміє Абдулаєва. У 1944-му кримчанці було 9 років, коли сталінці депортували її до Узбекистану, а сім'ю виселили на Урал. Там від голоду та холоду родина Расміє померла. Ані від голоду. От холода стали умирать, и бабушка умерла, и дедушка умер. Хоронить некому, его сын снег загребал, туда ложил мертвого и закапывал снегом. Нині ж історія повторюється. До Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу у Дніпро-арт-коледжі відкрили фотовиставку журналістів під назвою «Історії з окупованого Криму». Репортери з початку російсько-української війни фільмували терор окупантів, які незаконно ув'язнювали жителів півострова. Метою створення цієї виставки було документування того, що тоді відбувалося, і щоб показати те, як живуть кримські татари, як їх переслідують, що відбувається в судах, як живуть члени їхніх родин, і також підтримати політв'язнів, які знаходяться в місцях несвободи. На зустрічі розповідали історії родин політв'язнів, показували фотографії про переслідування, вмикали гімн України та кримських татар. Також кожен охочий написав лист жертвам репресії, яких утримують за ґратами на Росії або півострові. Є певний список правил, яких треба дотриматись, тобто обов'язково треба писати російською мовою, тому що так ви можете підвищити шанс, що його, в принципі, буде передано. Просто хотілося б подякувати, так, що їх не забули, тому що дуже тяжко в російському полоні знаходитися. Акція в цьому році проходить в гібридному форматі, тобто це і офлайн, і онлайн, тобто можна зайти на сайт Центру прав людини «Зміна», знайти інструкцію і написати листа. Листи до Вільного Криму пишуть політв'язням ще з 2014-го. Акція триватиме до кінця цього року. Альбіна Гриненко, Маргарита Гаршина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».